Справжні силачі позмагалися на Мальті. Команди із 20-25 людей канатом тягли пасажирський літак 60-тонний Boeing 757. Мета – здолати відстань у 20 метрів якомога швидше. Такий конкурс влаштовують уже 5-й рік поспіль. Щоб взяти в ньому участь, треба сплатити внесок 15 євро. Усі зібрані гроші потім віддають на лікування онкохворих дітей.